Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові, але і невичерпне джерело проблем. Ми їх, звичайно, любимо, але деколи вони добряче псують нам настрій. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чим можна годувати собак, а чим ні. Страва перша – морква. Морква – це корисний перекус для вашого улюбленця. Її включають багато кормів для собак, адже в ній міститься бета-каротин, який впливає на зір тварини. Цей овоч також необхідний для шкіри і шерсті собаки, тому слід включити його в раціон тварин з довгою шерстю. Але не давайте багато моркви вашому собаці, якщо у нього діабет. Морква містить цукор, який небезпечний для них. Страва друга – чорниця. Чорниця містить купу корисних елементів. У ній є клітковина і цілий набір антиоксидантів. Цю ягоду часто включають в кращі корми для собак. Але не варто перегодовувати свого вихованця чорницею. Вистачить жмені вранці і ввечері. Страва третя – рис. Варений рис – відмінна їжа для собак, яку можна зустріти в багатьох кормах. Якщо ви готуєте їжу для пса самі, додавайте рис, адже це джерело вуглеводів для вашого улюбленця. Але він має бути добре проварений. Страва четверта – гарбуз. У світі собак гарбуз – це супер-їжа. Його використовують для лікування хвороб шлунка, включаючи запори і діарею. Він навіть багатий на бета-каротин, який необхідний для зору. Проте не варто загодовувати собаку гарбузом. Вітамін А, який міститься у ньому в великій кількості, може тільки нашкодити. Також не бажано давати собакам гарбуз в сирому вигляді. Що заборонено? А тепер, коли ми дізналися, що наш улюбленець обов'язково має включити у свій раціон, спробуємо дізнатися, чого ж у ньому не має бути взагалі. У першу чергу – шоколад. Він має у собі кофеїн, який є отрутою для вашого чотирилапого друга. І взагалі усе солодке їм не рекомендується давати, адже це викликає порушення балансу поживних речовин. Собакам також не слід давати горіхи у будь-якому вигляді. Амигдаль – це найнебезпечніший горіх для собаки. Хоч одна або дві штуки не викличуть серйозних проблем, все ж краще їх виключити з раціону вихованця. Травна система собак не пристосована для переварювання горіхів. Часник і цибуля у великій кількості можуть привести до отруєння вашого улюбленця. Чим гостріший часник, тим більш він отруйний для нього. Через гранат та авокадо песик може заробити розлад шлунку, який буде супроводжуватися болем у животі, діареєю і блюванням. А будь-який алкоголь взагалі токсичний для собак. Пам'ятайте наші корисні поради, і ваш улюбленець буде дуже вдячний за найсмачнішу їжу в його житті.